Order, order. We are now meeting informally. As I informed the House earlier, given the exceptional and grave situation, I have agreed to a request from President Zelenskiy of the Ukraine to address members of this House about the situation in his country. That is why I have suspended the formal business of the House in order to hear the President's address. We have also been joined by the Ukraine Ambassador. President Zelensky, we have watched the situation unfold in your country with increasing concern, but also with increasing admiration for the courage, the fortitude displayed by you and your fellow Ukrainians. Mr. President, you are welcome to address members of the House of Commons and the Lords. You now have the floor. President. За вашу велику державу, битву за Британію. 13 днів нашого захисту. У перший день, о 4 ранку, на нас полетіли крилаті ракети. Так, що всі прокинулись. Ми, діти, всі ми, живі люди, вся Україна. І відтоді не спить. Ми всі стали до зброї, ставши великою армією. На другий день відбивалися від атак у повітрі, на суші, на морі. І наші героїчні прикордонники на острові Зміїний у Чорному морі розповіли всім про фінал війни. А саме, куди зрештою відправиться ворог. Коли російський корабль вимагав від наших хлопців скласти зброю, вони відповіли йому так міцно, як не можна казати в парламенті. І ми відчули силу, велику силу нашого народу, який до кінця гнатиме окупанта. На третій день російські війська, не ховаючись, били просто по людям, по житловим будинках, артилерією, авіабомбами. І це остаточно показало нам, показало світу, хто є хто великі люди, а хто просто звірі. На четвертий, коли полонених ми вже почали брати десятками, ми не втратили гідність і не знущались над ними. Ми ставимось до них як до людей, бо ми лишились людьми на четвертий день цієї ганебної війни. На п'ятий день терор проти нас вже був відвертим. Проти міст, проти маленьких містечок, зруйновані райони, бомби знов, бомби на будинки, на школи, на лікарні. І це геноцид, який не зламав нас, мобілізував нас, кожного з нас і кожну. І дав нам відчуття великої правди. На шостий день російські ракети упали на Бабин Яр. Це місце, де нацисти стратили 100 тисяч людей у роки Другої світової війни. Через 80 років по тому Росія вбила їх вдруге. На сьомий день ми зрозуміли, що вони руйнують навіть церкви бомбами, знов ракетами. Вони не знають святого і великого, як знаємо ми. На восьмий день світ побачив, що з російських танків стріляють по атомній електростанції, найбільшій в Європі. І світ почав розуміти, що це терор проти всіх. Це великий терор. На дев'ятий ми слухали зустріч країн НАТО. І без бажаного для нас результату, без мужності. Так, ми відчули це. Я не хочу нікого образити. Ми це відчули, що альянси не діють. Навіть небо закрити не можуть.
І тому гарантії безпеки в Європі треба будувати з нуля. На 10-й день беззбройні українці в окупованих містах протестували повсюдно, масово. Зупиняючи бронетехніку голіруч, ми стали незламними. На 11-й день, коли бомбили вже житлові райони, коли від вибухів усе руйнувалося, коли евакуювали дітей пошкодженої онколікарні, дитячої онколікарні, ми усвідомили, українці стали героями. Thank you, Mr. Speaker. A point of order, with your permission, Mr. Speaker. May I say that never before in all our centuries of our parliamentary democracy has the House listened to such an address. In a great European capital, now within range of Russian guns, President Vladimir Zelenskiy is standing firm for democracy and for freedom. In his righteous defence, I believe he has moved the hearts of everybody in this House. At this moment, ordinary Ukrainians are defending their homes and their families against a brutal assault. And they are, by their actions, inspiring millions by their courage and their devotion. And I think today, one of the proudest boasts in the free world is Ya Ukrainets. I am a Ukrainian. So this is a moment for us to put our political differences aside, Mr. Speaker, and I know I speak for the whole House when I say that Britain and our allies are determined to press on with supplying our Ukrainian friends with the weapons they need to defend their homeland as they deserve. To press on with tightening the economic vice around Vladimir Putin, and we will stop importing Russian oil, Mr. Speaker, and my right honourable friend, the Business Secretary, will update the House on that tomorrow. And we will employ every method that we can, diplomatic, humanitarian and economic, Mr. Speaker, until Vladimir Putin has failed in this disastrous venture and Ukraine is free once more. That our freedom and our democracy are invaluable. He's prompted the world into action where too often we've let Putin have his way. He's inspired the Ukrainian people to resist and frustrated the Russian war machine. He has shown his strength, and we must show him and the Ukrainian people our commitment and our support. To send support to Ukraine, to send the weapons that they need to defend themselves, to make sure that we sanction the regime in Moscow, that we deliver the clearest message to President Putin, that this will end in failure for him, that he will face justice at the International Court. We must stand in this House, throughout these islands, throughout the Western world. A bravery exemplified by President Zelensky himself. That we should never take for granted our values of democracy, of freedom and of our security. And though we in this House may disagree on many things, we stand together for those values, and together we stand together with the Ukrainian people.